Привет, ребята! Будем сегодня ловить ось на такую приманочку. Если видно, ловлю щуки на этой річці. Сейчас будем пробовать кидать. Попробуем что-то поймать. Була поклевка.
Сейчас будем пробовать ловить на такую приманку. Плавающий воблер с такой вот лопаткой. На него очень классно ловится.
Так, ребята, зараз буду ловить ось на таку приманку з одним крючком. Це тонущий воблер. Зараз скажу вага його. По-моєму, там до 20 грам.
Ходят волны, ребята, по воде. Видно, что щука гуляет. Но ловиться не хочет. Была поклевочка.
Сейчас візьму отакий тонущий воблер. Ось так він виглядає. Попробуємо на нього половити.
Так, ну что, ребята, буду заканчивать. Была одна поклевка и все на сегодня. 2 недели назад рыба ловилась безвідказно. Зараз трохи похолодало. Якось так. Так що підписуйтесь, ставте лайки, заходьте на канал. Там багато цікавого. Ловля щуки на воблер, на живця. Недавно тут зловив щуку на 9,5 кг. Можете зайти подивитися. Якось так. До зустрічі. Підписуємося, дивимося відео. Скоро почнеться зимня рибалка. Я думаю, буде цікаво. Всім пока.